Уляна Рекун заходить до музею політв'язнів. Він знаходиться в підвальних приміщеннях колишнього слідчого ізолятору радянської спецслужби. Тут відтворені 28 камер, в яких збереглися вишивки зв'язкових УПА з Тернопільщини. Уляна Рекун показує три із них. Їх вишила зв'язкова УПА Анна Хом'як з Лановеччини, яка 25 років перебувала в Норильському концтаборі. До музею ці вишивки в 1999 році передав син зв'язкової. Вона, перебуваючи в таборі, дуже скучала за дітьми, які залишилися вдома, вони жили у її батька, і вона свою цей такий біль, цей сум передала якраз у вишивці. Вона зобразила трьох дітей, і якраз написано на спомин діточкам: мама, 48-й рік. І ось ще розкажу про самі нитки, що нитки, наприклад, золоті, вони чи срібні, вони могли братися з дроту. Вони опускали, коли працювали на шахтах жінки, була така дріт-обмотка, і якраз з цього дроту він розривався і бралися кусочки, навіть вишивали деколи кусочками дроту. Ще одна її вишивка, так все зображено на могилі батька. Батько їх загинув у 48-му році, і таке символічне зображення могили батька, берези. Її третя вишивка – це теж символічне зображення мати за ґратами. Серце проколото стрілою, і зверху є ангели і хрест. Уляна Рекун розповідає, у концтаборах жінки-політв'язні вишивали голками, які робили з риб'ячих кісток і сірників. Їм заборонено було мати будь-які особисті речі, включаючи голки, ножниці і будь-які гострі предмети. І тому це було унікальне явище, що як робилася ця вишивка. Що бралася, наприклад, це була риб'яча кістка або сірник, який натесувався до такої степені, що він загострювався, і сірників теж робили голки. Не було ніяких таких матеріалів, з яких можна було виготовити цю дану вишивку, тому брався будь-який одяг, будь-яка шмата, навіть простирадла, на яких вони спали. Ще дві вишивки 1948 року належать зв'язковій УПА Марії Кондришин з позивним «Олень». Про цю жінку, каже Уляна Рекун, є дуже мало інформації. Ці вишивки передав її син Ярослав. В іншій камері збереглися вишивки зв'язкової УПА Анни Бурбели-Олексів з Козівського району. У 1948 році її засудили на 5 років і перевезли у мордовські табори. Вона зображала якраз батьківську хату, де через річку йдуть двоє дітей, а їх охороняє ангел. Друга вишивка – це була зображення Діви Марії. Ця вишивка є така досить малого розміру, і що є властиво, оскільки вишивки були переважно, або навіть там подушечки чи серветки, були завжди невеликого розміру, щоб їх можна було десь переховати, можна було переправити навіть в конверті. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.